Бійці тероборони привітали дітей загиблих військових з Тернопільщини зі святом Миколая. Робили фото на мотоциклах і роздавали цукерки. Тернопільські байкери організували для дітей святкову акцію. 250 спортсменів з 10 областей України змагалися в Тернополі на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби. Сьогодні день Святого Миколая, ти знаєш? Я тебе вітаю, здоров'я тобі міцного, радості, щастя і успіхів бажаю. Ти був вчений в цьому році? Так. Так, молодець, я знаю. Через те я тобі приніс подаруночки. Дивись, що в мене є для тебе. Оп, і це тобі пакуночок. 19 дітей загиблих героїв з Тернопільщини відвідали військові 105-ї бригади територіальної оборони у переддень Святого Миколая. Вони подарували їм іграшки, солодощі та настільні ігри. У костюмі Миколая дітей відвідував Святослав Будковський з села Смиківці Великобірківської громади. Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск. Від кожної дитини відчували стільки тепла та радості в очах. Це, я думаю, те, що ми мали зробити, щоб в цих дітей не було сліз на очах, а була лише радість. Супроводжував Святослава Будковського військовий капелан Євген Флиста. Подарунки є різні, відповідно до віку дитини. Ми старалися, щоб дитина мала і солодощі. Це солодощі, які меценати нам допомагали придбати. Є такі матеріальні подарунки в плані іграшки, розвиваючі. Це відповідно до дитини. Це є ті подарунки, які в особливий спосіб наші військові, вони зорганізувалися, зібрали досить немаленькі суми, щоб купити і згадати всіх тих дітей. Діана Качуровська, Суспільне новини, Тернопільщина. На сцені драматичного театру Тернополя для дітей, які беруть участь у проєктах благодійного фонду «Карітас», актори показують виставу «Весела подорож». Справа в тому, що ми просто не змогли це пережити! Після вистави дітям вручають подарунки. Пакунок з солодощами отримала 13-річна тернополянка Богдана Полідвор. Мені сподобався цей подарунок, цікаво, що там всередині. Дякую за нього. Що у пакунку, показує Юрій Янюк. Пачка какао є, вафлі, шоколадний крем, пряники, батончик. Дві пачки печеня, сік і чай. З братом і сестрою подарунки отримує Дмитро Дубовський. Хлопець каже, пакунки в День Святого Миколая від Карітасу отримує вдруге. Мені дуже сильно сподобалось, бо там розказували. Ну, мені сподобалась сама вистава і дуже сподобались пакунки. Дуже і цукерки, і продукти. Переглянули виставу і отримали подарунки під час акції «Святий Миколай дітям Тернопілля» понад 400 дітей, розповіла керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас» Аліна Муц. Це дітки-учасники наших проєктів «Карітасу», це проєкту «Діти за підтримки «Карітасу» Словаччини», проєкту «Діти та війна. Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» та проєкту «Простір дружній для дитини». Це проєкт, який відвідують дітки з внутрішньопереміщених родин. Акцію «Святий Миколай дітям Тернопілля» в благодійному фонді «Карітас» організовують понад 20 років, каже Аліна Муц. Тарас Бурак, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль. Про визнання протиправної бездіяльності щодо незабезпечення проведення робіт з винесення меж регіонального ландшафтного парку «Загребелля», закріплення їх в натурі на місцевості. З такою вимогою Тернопільська окружна прокуратура подала позов до суду на Тернопільську міську раду. Прокурорка Лілія Куліковська каже, регіональний ландшафтний парк «Загребелля» був створений 23 червня 1994 року. Але проєкту землеустрою щодо встановлення меж парку до цього часу немає. Значить, було у нас рішення Тернопільської обласної ради, на яке посилався прокурор, від 23.12.2005 року за номером 517, пунктом 2 якого визначено було граничний термін проведення таких робіт, а саме 1.10.2006 року. Міська рада мала повноваження, вона мала можливість і вона мала обов'язок це зробити. Але не зробили. Існує у нас дві карти. Перша
це межі 94-го року і межі 2005-го року. Оскільки ці карти, вони є, не співпадають, то в судах виникає питання. Межі повинні, геокадастр нам говорить, межі повинні бути внесені в державний земельний кадастр. Представниця міської ради Світлана Голкевич каже, що вони мають проєкт організації території парку, затвердженої у 2021 році. Законодавством передбачено, що до встановлення меж ці межі визначаються цим проєктом організації. Тобто, відповідно до цієї схеми визначено всі господарські зони, зони стаціонарної рекреації, заповідна та межі, і це є документом разом в сукупності з цим проєктом, відповідно до якого можна визначити всі порушення. Третьою особою у цій справі виступає управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. Його представник Ігор Підківський каже, цей документ не визначає межі парку. Він визначає завдання, заходи, природоохоронні, які необхідно здійснювати межах парку для забезпечення охорони. В той час він визначає функціональне зонування території парку, поділ на 4 зони, тобто для 9 зон, яку можна спорудження здійснювати. Тобто це знову ж визначається проектом землеустрою, іншого варіанту немає. Суд ухвалив перерву у засіданні до 10 січня 2023 року. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Свято до Дня Миколая для дітей відбувалося на театральному майдані у Тернополі. Як тільки байкери прибули на місце, їх оточили діти та дорослі. Чоловіки частували усіх солодощами та робили фото на пам'ять. Свій подарунок отримав 4-річний тернополянин Макар. Тут заподобаються мотоцикли. Я як використовую, куплю собі мотоцикл, буду байкером. 8-річна Аміна Большакова приїхала до Тернополя з Краматорська. Дівчина розповідає, на свято потрапила випадково. Ми тут з бабусею та сестрою гуляли і побачили мотоцикли. Ми підійшли сфотографуватися, і я побачила цукерки. Мене покликав дядя, і я взяла цукерки. Цукерки мені піднімають настрій. Велике дякую за такі маленькі приємності для наших дітей, бо ми відірвані від нашого дому. Батько її в Бахмуті. Переживаємо дуже, тому це якась, знаєте, така підтримка для дитини, відволікаються вони від цієї війни трошки. І хто не любить сладощів. Таке свято для дітей організували втретє, розповідає організатор заходу Андрій Довгалюк. 2 роки тому перший раз ми приїхали, під ялинку, без фанатизму, нічого не планували, але купа дітей всі ходять, дивляться, можна сфотографуватися. Та ми пішли в Дністер, колись тут був, купили ще цукерки і їх роздали. Минулого року це вже було заплановано акціями, дружина пекла такі пряники. Розмальовані, так само все файно, і теж їх роздавали, тобі пакували в кульочки, там було щось, я не пам'ятаю, 50 чи 60 цих комплектів. Цього року не заморачувались, просто цілий чемодан конфет. Цього разу роздали дітям 18 кілограмів цукерок, розповів Андрій Довгалюк. Дітей не лише частували солодощами та фотографувалися з усіма бажаючими, а й дозволяли посидіти за кермом свого байка. Олегу Біловусу 9 років. Я колись катався своїм старшим братом на скутері, мені дуже сподобалось. І я собі пообіцяв, що коли я виросту, я куплю собі великий скутер і навчуся на ньому їздити. На такому великому мотоциклі я ще ні разу не їздив. Підходьте. Це величезний заряд емоцій, це задоволення неймовірне. Приносити, тим більше такий наш тяжкий час, приносити дітям радість і... Знаєш, заради чого живеш, хоча б навіть і тут чимось треба допомагати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. До участі у забігу готується тернополянка, мама 2 дітей Руслана Лаць. Каже, у такому заході бере участь вперше. Настрій чудовий. Почала недавно бігати і сказали, бігунів пізнають зимою. І відповідно це тернопільський забіг, тут раз в тиждень вони бігають і вирішила спробувати себе в чомусь новому. Перед початком забігу фото на пам'ять з друзями робить Юрій Вознюк. Чоловік розповідає, прийшов, щоб отримати задоволення. Біжимо вперше. Цікаво зимою побігати, якась нова буде.
значить, досвід якийсь новий, тому що забіги постійно літом роблять, а зимою це більш так воно розвиваюче, здоровіше. У забігу Миколаїв взяли участь 28 тернополян, розповіла організаторка заходу Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Забіг Святих Миколаїв. Ми вже кілька років підряд організовуємо такий захід. Це фановий захід для того, щоб наші бігуни в ігровій такій в розважальній формі, в костюмах пробігли свою дистанцію 5 кілометрів. І такий своєрідний спортивне святкування Святого Миколая. Тернополяни Ярослав та Галина прийшли на забіг Миколаїв з 5-річною донечкою. Нам зразу ця ідея сподобалася, щоб піти побігати, щоб підняти собі настрій і позайматися спортом. О 10-й годині організатори оголошують про початок забігу. І побігли святі миколайчики, костюмчики. Першим до фінішу прибіг учасник під номером 15 Віталій Василькевич. Мені дуже подобається, я закоханий у біг, це мене мотивує, радує, приносить задоволення. Тим більше тут ще прибіг перший, це вперше, перший, тому самооцінка в мене вже злетіла до небес. Всі учасники забігу отримали ексклюзивні фінішні медалі та кубки переможців. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Це український турнір з греко-римської боротьби пам'яті шестиразового чемпіона України Василя Дем'яного відбувається у залі фізкультурно-оздоровчого комплексу в Тернополі. До виходу на килим готується 16-річний Максим Радик. Хлопець бореться у категорії 71 кілограм. Настрій бойовий. Хочу сказати, що змагання проходять на дуже високому рівні. Поприїжджали дуже хороші команди. Сьогодні я боровся одну схватку. Слава Богу, мені вийшло виграти. І ще маю десь схваток дві. І Бог займе перше місце. Зараз на килимі борються спортсмени Едуард Тимоць з Червонограда і тернополянин Вадим Небор. Вони змагаються у категорії до 80 кілограмів. У цьому поєдинку тернополянин програв з рахунком 8-3. Шкода, що програв все ж таки, але боровся до кінця. Ну і вижив з себе максимум, що я міг. Я думав витягнути час все-таки, зіграти по останньому дії, по 1-1 балу, щоб... Ну, важкий був фізично супротивник, не міг його переграти фізично, тому я тягнув на час. Едуард Тимоць перемогу коментує так. Скочить адреналін, як ніяк. Важко було дуже, суперник важкий трохи був. Поборов, виграв. Починати все з руки, ну так тренер вчив. Та і забирати оце от захвати. Щоб не тренер навіть не сидів, то... Навряд чи був виграв, бо як-не-як підказують. А це поєдинок двох спортсменів з Костополя. У червоному трико Владислав Кузьміч, у синьому – Григорій Якубишин. Він у цій сутичці переміг з рахунком 1-7. Розповідає, стратегію поєдинку обирав під час бою. Обирав стратегію дочекатися партера і в партері робити накат. В другому періоді знав, що мене поставлять в партер, треба було відстояти. І так повернулося, що суперник зробив помилку, і я його підловив на цьому і виграв сутичку. Це 22-й всеукраїнський турнір пам'яті Василя Дем'яного в Тернополі, розповів організатор змагань Андрій Телебан. За його словами, змагаються 250 спортсменів з 10 областей України. Цей турнір є, як для нашої школи, більша з Греко-Римської боротьби Тернопільської міської ради, етапом підготовки до чемпіонату України, який буде проходити також у нас в місті Тернополі в лютому місяці. Ми тут хочемо продивитися всі резерви, які в нас є по команду, що ми склали команду. Три вікових категорії – кадети Ю-17, Ю-15 і молодші ірки Ю-12. Так. 23 категорії все. У нас регламент такий, що проходить до двох поразів. Якщо вже спортсмен два рази програв, то він вибуває з цих змагань. Василь Дем'яний народився на Івано-Франківщині, працював тренером в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Змагався у складі команди фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Шестиразовий чемпіон України. Загинув у 1996 році у 50-річному віці, розповів Андрій Телебан. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.